Привіт! Сьогодні маю настрій на ось таке відео. Просто будете гуляти зі мною. Я у місті Джексонвіль. Це Флорида. Я тут вперше на східному узбережжі, тому що ми живемо на West Coast. Ось, тут дуже гарно, мені дуже подобається. Тут набагато тепліше, звичайно, але саме головне – це немає безхатьків. Дуже спокійно водять машини, ніхто не ломиться поперед тебе на машинах. Ось, тут живе моя подруга, ми з нею знайомі ще з часів Києва, коли я там жила, це був якийсь 2010 рік, дуже давно, я ще була студенткою, коли ми познайомились. І мені Фейсбук просто підказав, що дивись, тут є сторінка твоєї давньої знайомої, і дивлюсь, у неї локація Джексонвіль. Думаю, ну ладно, приїду. Так, у мене немає стабілізатора, тому буде картинка трястись. Але ж, ви ж знаєте, я не за те, щоб бути ідеальним. У них тут на території комплексу є басейн, ми зараз до нього йдемо і далі спортзал. Ми сьогодні так гарно позаймалися, і я не маю настрою сидіти просто перед камерою. Тому я навіть не брала мікрофон, щоб записувати звук. Просто вийшла, от натхнення на мене надійшло. Ось. Мені дуже подобається, що тут все продумано для діток. Ось там, я пам'ятаю, робили маленьку паті, в когось був день народження. Ось тут, я так розумію, тут можна запалити вогник, теж увечері посидіти, відпочити. Ми вчора то їздили до моря, я не забиралася в воду, було мені трошки холоднувато, а сьогодні зараз спробую. Мені здається, що, дивіться, сонечко світить, зараз вода нагріється. І можна буде цілком купатися. Ну, така вона, знаєте, не тепла, але я б не сказала, що холодна, можна купатися. І дуже багато таких різноманітних локацій, бачите? Тут можна посидіти, можна отам заховатися, можна ось тут трохи в тіньочку на диванчику посидіти, тут лежаки. Продумано все для жителів, зручно, комфортно. Ось, я не люблю розмовляти про ціни. Ось, ми тут займалися сьогодні в спортзалі. Ось тут мені локація дуже подобається, тому що тут є такий, як камін. Я не знаю, чи він запалюється, я просто здогадуюсь, бачите? І ось тут теж можна повідпочивати. Я зайду, покажу вам швиденько. От, спортзал такий, бачите? Не маленький. Мені не вистачало місця для розтяжки, то я брала собі коврик для йоги і ось тут робила розтяжку. А так, якийсь от смішний бігун, я його називаю. От, я бігати не дуже люблю, тому так. Але єдине, що тут трохи сильний запах освіжувача повітря, а я на запахи реагую так, знаєте, дуже різко, тому мені це не подобається. Ось. Зараз я до вас повернусь. І звідси, з цієї локації, ви що думали, це все? Це ще не все. З цієї локації можна пройти у таку залу. Ви вже зрозуміли, що я ніде ручки не відкриваю руками, бо в мене манія мікробів. Дивіться. Ось така чудова зона, звичайно. Моє найулюбленіше крісло, воно ось тут. Але справа в тому, що тут дуже сильний запах освіжувача повітря. Хочу таке крісло додому, воно просто шикарне. І я не можу тут знаходитись ні в спортзалі, ні тут. Дуже сильно пахне, знаєте, як ото в машинах якийсь дешевий варіант. І воно прям тут штирить по-нашому. Так. А тут, дивіться, яка кімната, це кінотеатр домашній. Для чого їхати, кудись витрачати кошти? От, movie night. Бачите? Якщо можна отут ось так посидіти. Екран. От. Тут я знаю, що є якісь
А, це все техніка. А ось тут можна навіть знайти. Ось тут навіть можна знайти, бачите, диски, от якісь там фільми. От. Приємний такий простір, бачите, все продумано для людей. Стільки є розваг, що нікуди, в принципі, з комплексу їздити не потрібно. Ось. І, до речі, ще чим відрізняється тут Джексонвіль, це те, що от транспорт, міський транспорт тут не розвинений абсолютно, тому тут без машини ніяк. Бачите, я в себе у Франківську, в Сан-Франциско, то обходжуся без машини, в будь-який куточок можу сама з'їздити без проблем. А тут, бачите, без машини нікуди. Значить, довелося б використовувати просто Uber, таксі. Ось, ви знаєте, що Флорида, вона славиться крокодилами, алігаторами, ящірками і всякими такими живностями. Таких маленьких я бачила повзунчиків. Ось, а крокодила ніби ніде не видно. Надіюсь, що не покажуться сьогодні. А, бачите, сонечко сховалося і вже холодно. От, зараз я тут присяду і продовжу вам віщати. Ой, дощик накрапає. Ви уявляєте собі? Дощ. Are you serious? Так, страшний сон. Знімаю без гриму абсолютно, але я надію, що я потім накладу там якісь фільтри, щоб людей не розлякувати. Хочу вибрати якийсь такий фон, щоб вам було приємно дивитися позаду мене. Мабуть, мені треба щось не так. Ну, сьогодні трохи вітряно, і здається, що на мене падає дощ, але я завжди мерзну, тому для мене це цілком нормальна ситуація. Хочу, щоб якийсь у вас був такий гарний вигляд позад мене. От воно дупло прямо наді мною. Подивіться на це небо. Я вам повіщаю тут трішечки. Ну, справді, я тут не знаю, чомусь саме в Америці почала підмічати, що дуже тут класно небо. Ми от їдемо, і в мене у всіх поїздках більшість фотографій – це просто небо. А що хотіла сказати? Знаєте, є фраза «добре там, де нас нема». І, як то кажуть, все має дві сторони, все має два значення. І щось буває чорно-біле. Але я так думаю, що, знаєте, все залежить від того, як ви підходите до цього питання. Якщо ви жили, наприклад, в Україні, і ви були лінивою саракою, нічого вас не цікавило, і все погано, все відстой, надіятись на те, що ви переїдете, наприклад, в ту саму Флориду, і життя просто засвіте фарбами, мені здається, що шансів дуже мало. А це до того, що добре там, де нас нема. Мені здається, що ми все одно привозимо себе, куди б ми не їхали, правда? Але у цієї фрази є ще така сторона, як вибір міста чи місця, де нам з вами проживати, правда? Можу сказати вам на прикладі Сан-Франциско і ось Джексонвіль. Звичайно, це абсолютно різні штати, регіони, це східне узбережжя, то західне узбережжя, я то все розумію. Але ми з вами говоримо про те, як обирати місце, де нам жити, як обирати будинок, як обирати спільноту, з якою спілкуватися. І бачите, як цікаво виходить. Ми ж все-таки привозимо себе, куди їдемо, правда? І є люди, які живуть в Сан-Франциско і зовсім не звертають уваги на безхатьки, на лайно на дорозі, під дверима магазину, на лайно по вікнах магазинів.
Ні, вони цього не помічають, вони на цьому не роблять фокус, і воно їхнє життя не отруює. Люди живуть якимись іншими турботами і фокус тримають на чомусь іншому. От що я хочу сказати. А конкретно мене це просто отруює. Я вважаю, що це якийсь апокаліпсис. Для мене це саме справжній апокаліпсис. Я вам серйозно кажу, немає іншого слова, яке би краще охарактеризувало цю ситуацію. Я думаю, знаєте, як ми зробимо? Я думаю, що зараз буду йти отак прогулюватися і показувати вам, що тут, де, як і для чого. Звичайно, було б краще, якби я взяла мікрофон. Ось. Дощик падає. Мабуть, все-таки треба йти брати мікрофон. А може він буде не сильний? Зараз побачимо. Ну, я закінчу свою думку. А от, наприклад, Джексонвіль, він більше підходить таким людям, як я, котрим не потрібно велике місто, корпорації, бутіки і так далі. Тому мені ось це маленьке містечко, таке тихе, спокійне, воно би мені підійшло більше. Але ви знаєте що? Як я говорила, то транспортна розв'язка, вона просто страшна. В плані того, що її майже немає, міського транспорту. Тобто ти завжди на своїй машині. А я люблю гуляти. А я люблю, знаєте, просто пройтися десь ввечері, подихати свіжим повітрям. А з другої сторони, дивіться, тут значить, що для прогулянок потрібно обирати якісь парки. Такі місця, де є багато дерев, природа, озера, річки. І виходить, що звідти ти просто доїжджаєш на машині, а там вже гуляєш собі, як тобі хочеться. От така ситуація. Ну це ж теж непоганий варіант. Це все ж таки краще, ніж жити в Сан-Франциско, де є те саме метро, де є автобуси, трамваї, тролейбуси. І я не хочу, щоб ви подумали, що я якийсь фанат метро. Абсолютно ні. Я просто вам кажу про те, що коли його немає зовсім, оце вже зовсім, це ж по-іншому треба своє життя планувати. Ви розумієте, що я хочу сказати. Ось, тому я би пішла на такий варіант. Я насправді не думаю, що я би переїздила в Джексонвіль, прямо ж на схід і так далі, від дому. Але я от прошу, ось секундочку, я мабуть не зможу відкрити. Я буду продовжувати свою розмову ось так з вами. Але що я хочу сказати, можливо, я би переїхала в якесь маленьке містечко поблизу Франківська, маю на увазі в Каліфорнії, так? Але насправді, ви думки мої знаєте, я дуже люблю Японію, майже за все. Знаєте, навіть оця така сором'язливість японська, я її обожнюю, я є її великим фанатом. І я вважаю, що те, як вони проявляють повагу до один до одного, до, я не знаю, до вчителів, до продавців в магазині, це просто, для мене це культура. Наскільки японці вчаться самі і навчають своїх дітей спілкуватися з людьми так, щоб не образити їм їх ніяким поганим словом, це... Я не знаю, мені самі потрібно ще було б довчитися, але я б хотіла, щоб моє дитя зростало в такій культурі. Так, японська культура має свої мінуси, але ми її не можемо навіть і близько порівнювати з... Я вважаю, що в Америці взагалі немає культури, пробач, прости мене, Боже, але вже як є. Он там, чуєте, може там якийсь алігатор живе. Так от, що я вам хочу сказати, я в ідеалі хотіла би... І народити дитинку в Японії, тому що я наслухана від своїх друзів, від знайомих, від людей, котрі я знаю, що там жили дуже довго. Я передивилась дуже багато відеоблогерів, блогів про те, що яке піклування, як організовуються пологи, як харчується новонароджене дитя, матуся.
Я не знаю, санітарія, культура, повага, ніхто не піднімає на тебе голос. Бачите, для мене це важливо, я тримаю фокус на такому. Тому, хто його знає, можливо, ближчим часом я вам буду віщати з Японії і буду розхвалювати її без кінця. Може ж таке бути, правда? Може, і я так думаю. Ось. От знаєте, отак просто прогулюватися ввечері, це просто моє. Отак ходиш собі, не поспішаючи, немає людей, котрі кричать, піднімають голос взагалі без причини, тому що вони обкурились, не зрозуміло чого. Ой, не знаю, що вам сказати. І чому я це бачу? Чомусь дратує воно моє око, моє вухо. Бачите, от навіть ось тут є лавочки. Навіть ось тут. Собі дійшов ввечері, посидів, поспілкувався з сусідами. От. Подихав свіжим повітрям. Я знаю, що в мене немає таких відео із Сан-Франциско, тому що я взагалі думаю, що влоги вони... Я не знаю, я просто не бачу себе влогістом. Я не бачу себе людиною, яка буде знімати влоги. Але, можливо, такий формат мені підійде. Полталочний. Ось. Буду старатися не знімати людей. От. Покажу вам будинок, щоб не робити нікому якийсь... дискомфорт. Є. Так, то була доставка Amazon. Запитували правильний будинок. Я кажу, та я тут в гостях, я сама нічого не знаю. Нічим вам не можу допомогти. Такий приємний хлопець, молодий. Ось, можливо, потрібно було дати вам послухати, що він запитував. Бачиш, а я подумала, що може йому буде неприємно, якщо я буду щось знімати. Не знаю. От. Я, до речі, не знаю, чи тут є люди, котрі купують житло. Це, мабуть, все півздачу. Боже, отам щось зашуміло. Я сподіваюся, це не крокодил. Ой, господи. От. Я люблю такі облаштовані, знаєте, ком'юніті. Тому що, ну, мені здається, що там, де все для людей, воно повинно бути таким. Все, давайте отам підемо, присядемо. Бачите, там отаке накриття, і під тим накриттям можна дивитися куди? На фонтан. Правда? Дивіться, як класно. Зараз ми з вами. Ну, подивіться на це небо. Ну, ви бачите це небо? Ну, це ж просто. Як воно може бути таке гарне? Ось тут дивіться, диванчики собі, лавочки, можна поїсти. Вон позайматися можна, я так розумію. Ось. Це гриль. Да? Да, Community Grill Rules. Бачите, гриль. Зробити барбекю. Ну от хіба ж це не чудово? Дивись, сидиш собі, грієшся, вон трояндочки цвітуть. Ми з вами присядемось тут. Я впевнена, що такі ком'юніті є і в Сан-Франциско, звичайно. Вони десь є, але я так розумію, що вони дуже-дуже сильно обмежені в кількості людей, котрі там проживаються, по-перше. Чому я не взяла кепку? По-друге, вони так охороняються, що там просто ледь не патруль цілодобово, тому що Сан-Франциско славиться криміналізмом, криміналом і безхатьками. Каже, Юля, ти мені покажеш місто чи ні? А я вже, от, бачите, повзе, маленька. А я вже от третій день просто не можу наговоритися з друзями, спілкуємося. Сьогодні Світлана приготувала суп із гарбуза, Боже, такий смачний. Вона би запросто відкрила якесь кафе і була би просто зіркою в цьому кафе. Так смачно готує.
коли я не бачу, куди воно поповзло, я трохи починаю нервувати. Ви ж чули оцю тему про те, що насправді ми знаходимося під водою, і що Всесвіт, космос – це океан, і саме тому в нас є сила тяжіння на планеті Земля, тому все падає додолу і так далі. Ось. І до чого це я просто задумалась. І от кажуть, що це все наче такий купол водяний над нами. І насправді в космос ніхто не вилітав, тому що ніхто не може пробити той купол. Це так кажуть. Ось. І хмари насправді штучні, сонце штучне, воно просто як картинка. Ну ви не думаєте, що я вже зійшла з ума? Або що я тепер починаю вірити в щось по типу Бога – нєт, а Земля – плоска. Але просто ділюся з вами тим, що я читала колись, як варіант. Тому що, ви знаєте, в мене є дуже багато питань до книг, до науки. Я не є науковцем, я не проводжу досліди, я просто сприймаю все як факт. Те, що мені говорять про те, що там космос, там сонце, там хмари, там, можливо, є НЛО. Але я ж того не знаю. Нам сказали, що Земля кругла і вона крутиться навколо сонця. Я ж їм просто вірю. Розумієте, що я хочу сказати? Тому питань у мене є до фіга і до нашого Творця, і до тих, хто писав Біблію, і книжки, і взагалі, як це все сприймати. Так, привіт. У нас тут із Світланою йде тестування косметики. Ну про що ще можна говорити, як не про косметику? Так, Тетяна, Світлана мені тут рекомендує Ерборіен. Я не знала, що він такий є. А це Зоєва, ви уявляєте? Я теж не знала про існування цього бренду. Подумай тільки. Але тут дуже гарні матові кольори. Нюдові. Матові нюдові. От блогер. Нюдові. Господи. Так. Тут я бачу, є такі кольори, які можна навіть як рум'яна використовувати. Що дуже зручно. От. Так. Такий навіть як хайлайтер. Ось цей дуже прикольний. Рум'янчик його можна додати. Боже, подивіться на цю жінку. Ви тільки гляньте на цю жінку. Давайте записують? Звичайно. А ти що? Ну що, може потім додам, може не додам. Світлана, how do you feel today? Як ви сьогодні? I'm fine, how about you? Це новий скрипт, який я від тебе вивчила. No. Ти ж морозилась, мовчала на касах, касирам нічого не відповідала на питання how are you? Слухай, це добре, бо є такі кадри, які починають розповідати, як у них життя. Ні, та я чула, якусь бабульку бачила з цим, знаєш, Dollar Tree ходила в магазин, yeah. А вона така, знаєш, на таці там собачку свою, як це. І та щось, how are you? І там, I don't know, і така, я така, нічого собі, тут такий зав'язався діалог, no. Дуже very seriously. Ти знаєш, що це скажуть? О, побула в Америці 2 тижні і вже забула рідні слова. А, ну чесно так і забувається. Скажи. Я можу підтвердити. А знаєш, що я чесно скажу? Я весь час оце... Добрий день! Як ви себе почуваєте? Знаєш, оце от я чесно тобі скажу, як я це сприймала. Я думала, ну люди просто, ну коротше, це якийсь прикол. Ну, типа, да, добрий день! Ось. А по факту, я тільки тут усвідомила, тут же в них вимова не така, як в британців, ну як я в Європі спілкувалась, і виходить, що тобі. Це так і є мовленнєвий апарат.
І язик для вимови певних звуків має вчитись ставати по-іншому. І виходить, що ти потім неочікувано для себе відкриваєш, що ти інколи починаєш українські слова з таким, ну, ніби акцентом говорити. І це тільки тому, що, коротше, ти по-любому з акцентом будеш говорити або на англійський, або на український, тому що мовленнєвий апарат під, знаєш, як налаштували, і ти вже от так це юзаєш. Все. Коротше, рот адаптувався. Так, да, але це не понти. Ну, але я ще, дякувати Богу, не війшла. Знаєш, тобто я говорю з дуже стронг акцентом. Це 100%. А я змішую. В мене звичка змішувати. Я щось починаю українською, потім далі там. Ну, насправді причина цьому дуже проста. Є такі слова, які ми вивчили тільки тут. Ось, і які ми знаємо тільки англійською. Ось, я знайшла, щоб записувати. Професіонал, понімаєш? А що? Та хвалю тебе, як завжди. Що ще я можу робити? Роздаю компліменти направо і наліво. Так? Таку картоплю приготувала ця жінка зранку. Боже, я не можу натішитися тою картоплею. Ти розумієш, як мало треба для щастя. А взагалі, мене задобрити – це чай, картопля і все. Ти подивись, який ліст. Хліб спекли зранку. Скажи, Боже, ти подивись на них. Френч, який називається peasant. Це типу прості смертні, селяни. Що вона peasant? Їсть? Peasant, так, peasant people, селяни. Ну що вона їсть? Картоплю дали їй, хліб, чаєм запили і все. Ну я не винна. В мене італійські селяни, червона риба, яку я засолила, відтоплене масло, яке я роблю, авокадо. Ну я його не ростила, але берегла. Знаєш, я проста українська жінка. Я люблю все по-простому, по-нашому. Ти розумієш? Mm. По-нашому, що було. Так, я чекаю відкриття кафе-ресторану. Ви собі уявити не можете. Як ви будете ням-ням-ням? Коротше, Свята, я дивлюся на тебе, що хотіла сказати. Як мало треба для щастя. Пішла, під'їла картоплі, освіжилася душі, трішечки макіяжу, подивіться на цю золоту жінку. Ну ви подивіться, розцвіла. Чоловіки собі, мотайте на вус, багато не треба. Ну як, ну це й ладно. Психанула. Треба, но мінімальний набір має бути. Що ти хочеш показати? Ні, то я ж тримаю, щоб приєднати. Приєднуємо? Давай.